Раніше у селищі Шевченко вулиці освітлювались дуже погано, адже вже після заходу сонця пройти від одного будинку до іншого було досить складно. Ходити доводилось з ліхтариками або ж навпомацьки. А от тепер все має бути по-іншому, принаймні на п'ятьох головних вулицях. Это улица Энгельса, это улица Гагарина, это улица Комарова, улица Тарана и улица Зеленая. Таким образом, мы освещаем Дом культуры, школу, освещаем больницу, освещаем район детского садика и центральную улицу, которая идет на Новотроицкую, дальше на Запорожье. Вклали у реалізацію цього проєкту всього 165 тисяч гривень. 150 виділила область, 15 – з місцевого бюджету. І вже з кінця серпня вулиці розпочали освітлювати. Втім, окрім самих ліхтарів, довелося попрацювати і над таким. Ці вулиці раніше не були освітлені. Замінили 9 стовбів, міняємо весь кабель, встановимо нові світильники. Всього встановили 29 ліхтарів з економними лампочками. Тепер освітлювати вулиці буде ще й не так дорого для селищного бюджету. Валентина мешкає тут вже більше 25 років. Говорить, на її пам'яті ходити ввечері по освітленим вулицям не доводилось. Сейчас идет зима, 4 часа уже, как сами знаете, что темно. Шахтеры идут на работу и девочки с фабрики. Было очень темно и было страшно. А сейчас... Коли у нас буде горіти світ, ми дуже благодарні за це. Так само підтримують проєкт і всі інші мешканці селища Шевченко. Адже коли його готували, враховували інтереси кожного. А освітлення вулиць було питанням найбільш наболілим. Коли був цей проєкт, зібрались жителі, і одна із просьб була освітлення поселка. Буде безпечність рухання і вечірнє час. У нас дуже багато шахтерів зможуть безпечно ходити. До завершення проєкту «Світла вулиця» залишилося менше тижня. Втім, є у селищного голови і чимало інших ідей стосовно розвитку населеного пункту. І в наступних програмах Шевченківська громада обов'язково буде брати участь та втілювати у життя проєкти на благо своїх мешканців.